перший рубіж включає в себе заміновану ділянку. Також місцевість проглядується квадрокоптерами противника. При проходженні і виявленні розтяжок доповідати по всій групі, передавати місце її знаходження, а можна також її знешкоджувати. Після проходження першого етапу ви доходите до вежі. Біля вежі вас зустрічає медик. Після того ви надаєте доповідь медику про поранених, якщо такі були, про психогенні втрати, якщо такі були. Звод цього ВЗР, Григоровичу, пам'ятаєте? Так, командири, на всіх етапах потрібно здійснювати всебічний контроль та управління підрозділом. Підрозділ без контролю – це стадо некероване. Якщо це поранення верхньої кінцівки, надаєте першу домедичну допомогу, військовослужбовець передвигається далі самостійно. Якщо це поранення нижньої кінцівки, надаєте домедичну допомогу, і відповідно ви, як старші групи, рішаєте, хто допомагає пересуватися. Серед вас буде одна людина, яка буде мати психогенну втрату. Тобто, зараз всі слухаємо симптоматику, і потрібно буде та людина, на яку я вкажу, щоб вона добре зімітувала цю психогенну втрату. Ми вам дамо дезорієнтацію. У вас ще один 300-й, працює! Що так тяжко ти мог було побачити перед твоєю мозкою, пала граната, ти ніц! Ё-моё! Давай, быстріше, быстріше, кров'ю стікає! Я люблю гірську піхоту! Вибігав по 5 кілометрів через день і трошки себе підготував. А якби я не тренувався, напевно, не пішов. Тому що я чувствував, що треба підключати внутрішній резерв. Саме більше психологічне таке навантаження – це спочатку смуги перешкод, коли ми це, той ранений, той психологічна травма, то з ним треба говорити, я з ним говорив, то підняв, то хлопця дали нам. Скільки? Напевно, 120 кілограмів. Вибрали найважкого, що він непритомний. І ви його тащили, тягнули 4 чоловіка. Ну це дуже було. І ти ж не можеш встати там, віддишатися. Ти маєш весь час слідкувати за периметром, дивитися, чи ворог там, не там, не там, не обстрілює тебе. Ну, в общем, так. Опустили бревно! Спеціальну смугу перешкод долають зараз гірські штурмовики. Там психологічної підготовки. Мета – довести всі завдання до автоматизму, а також працювати на злагодженість та готованість. Рухатися треба максимально швидко, аби від саме таке комбо, мабуть, і тренує в нинішній час. Це необхідно, щоб одночасно і фізично, і психологічно була людина підготовлена. Я мобілізований. Я перебував в окупації, виїхав з окупації і пішов в військкомат. І тепер тут. Завдання хлопці в умовах брати.
бачити тут стрілянину, почути також гучні вибухи, а також побачити, як хлопці діють в степу. Перший за ним. Давай, давай. Ідемо, ідемо. Нищі! 24 лютого прибував в Херсоні, спав в ліжку, нікого не чіпав. О 5 годині ранку позвонили знайомі, сказали, що почалось з пункту пропуска, з Чангара. Спочатку не повірив, бо скільки там працював, весь час нам казали, там все заміновано. Ну, як вийшло, що було не заміновано. Тоді 24-го, вже в 6 годині ранку, перше це я стояв на заправці, щоб заправитись машину, а далі поїхав в військкомат, вже все було зачинено. Ну, поки туди-сюди, вже окупація. А потім через Снігурівку виїжджав полями. Ну, тьфу-тьфу-тьфу, виїхав. Я майже 2 місяці пробув в окупації в Херсоні. Виїхав якось навпаки, мабуть, саме мотивований був. Будівлю митниці, ну, буквально після того, як в Херсон зайшли, може, дня через 3-4 вже вони були в будівлі митниці, тому прийшлось ховатися. Оборону займаємо! Як війна почалася, відвів свою сім'ю в Закарпаття, лишив їх там, пішов в воєнкомат, і оце воюю. З 4-го попитки вони прийняли. Все ж таки вік вже, все-таки. От, бігав, ну, не міг залишатися. А що тоді? Ну, все закінчиться, а тоді ти будеш, ну, як себе? Мужик здоровий, 57 років. Ця смуга розрахована на те, щоб ми надавали їм можливість вдосконалювати навики іменно психологічної стійкості, а також навики надання психологічної допомоги під час роботи. Оскільки ситуації під час виконання бойового завдання бувають різні, люди різні, темпераменти, характери у людей різні. Вони повинні розуміти, як розвиваються негативні емоційні стани і як при цих негативних емоційних станах допомогти. Характерними діями зараз відрізняються це перекати місцевості, адже тут йдуть великі перепади висот, тому кожного разу приходиться адаптуватися. От, адаптуватися по-новому, до умов, до дій противника. Ну, зрештою, ми на своїй землі, нам простіше. Я з 2013-го проходжу службу, тому так, в мене був досвід бойовий до повномасштабного вторгнення. Коли, відповідно, почалася повномасштабна війна, то ви вже були? Так, в строю перші, на Запоріжжі тут. Мелітополь. Після подолання спеціальної смуги Пуришкот бійці отримали урочисто берет гірського штурмовика. Для вручення та приурочення до лав гірських штурмовиків на отримання берету вишукувано. Ну, та, по-перше, перевірити себе, по-друге, подарити внукові берет. Теж такий боєць. От. Напевно, для нього цей берет я отримав. Ну, вже до кінця він не доходжу в ньому. Вітаю вас з отриманням берета. Вам скільки років? 57. 57. Так точно. Ви, мабуть, як зразок на вас фотографіюєте. Молодець. Вітаю. Вітаю вас з отриманням берета. Служу українському народові.